черговій сесії Смілянської міськради, що відбудеться 31 травня, депутати планують вносити зміни до бюджету громади. Це пов'язано із отриманням додаткових коштів із обласного бюджету та збільшенням дохідної частини бюджету і розподіляються відповідно до звернень розпорядників коштів. Пропонується збільшити дохідну частину бюджету в сумі 20 956 722 гривні, а саме податок на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення, і пропонується спрямувати головним розпорядникам коштів в управлінню праці та соціального захисту населення в сумі 370 351 гривня, це для Барвінка. Виконавчому комітету пропонується спрямувати кошти в сумі 6 546 300 гривень, а саме на міську програму територіальної оборони 1 352 300 гривень, із них для військової частини 1 мільйон тисяч гривень для однієї, і із них будуть поточні 650 тисяч, капітальні 350 тисяч, і для другої військової частини 352 тисячі 300 гривень на поточні видатки. 4 мільйона пропонується спрямувати на програму підтримки обласних закладів охорони здоров'я, на програму розвитку підтримки та надання медичних послуг, а саме для міської лікарні, пропонується спрямувати 1 мільйон 94 тисячі гривень, із них 1 мільйон на поточні видатки, а 94 тисячі гривень на придбання металевих шин рентгенозахисних. І на програму поховання військовослужбовців пропонується спрямувати 100 тисяч гривень для встановлення флагштоків. Незабаром по Смілі можуть з'явитися і нові дитячі майданчики. На це теж виділяють кошти із бюджету. Головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства пропонується спрямувати 12 мільйонів 133 тисячі гривень. Із них на програму благоустрою населених пунктів в сумі 1 мільйон 100 тисяч гривень для придбання та встановлення дитячих майданчиків по вулиці Ржевська в сумі 100 тисяч гривень, по вулиці Мазура, це парк РПЗ, 500 тисяч гривень, і між будинками по вулиці 40 років Перемоги, номер 10, і та вулиця Богдана Хмельницького, номер 49, 500 тисяч гривень. Значну суму бюджетних коштів виділяють для проведення ремонту доріг Сміли. На програму утримання та ремонт автомобільних доріг пропонується спрямувати 10 мільйонів 953 тисячі гривень. Із них по об'єктам на капітальний ремонт об'єктів благоустрою з улаштування нових пішохідних доріжок по вулиці Ротондівська 900 тисяч гривень, на виготовлення проєктно-кошторисної документації, проведення експертизи та виконання робіт, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Громова 6 мільйонів 193 тисячі гривень, на виготовлення проєктно-кошторисної документації, проведення експертизи та виконання робіт по вулиці, між вулицями Богдана Хмельницького та вулиця Громова в сумі 3 мільйона 860 тисяч гривень. На соціальну сферу запланували видатки для поліпшення закладів культури та освіти. Головному розпоряднику управління освіти і молоді та спорту 985 тисяч гривень. Це на капітальний ремонт огорожі стадіону «Юність» Смілянської дитячо-юнацької спортивної школи. Відділу культури пропонується спрямувати кошти в сумі 572 тисячі 71 гривня, а саме 48 тисяч 450 гривень для придбання конструктивних матеріалів з метою проведення робіт з облаштування приміщення бібліотеки філії номер 5 за адресою Рипіна 47. 523 тисячі 621 гривня пропонується спрямувати для спеціалізованих мистецької школи. Із них 144 тисячі 751 гривня для придбання металопластикових вікон кількості 17 штук і 378 тисяч 870 гривень на поточний ремонт санузла приміщення дитячої школи мистецтв. Перерозподіляють кошти і всередині між розпорядниками коштів. По управлінню освіти, молоді та спорту пропонується внести зміни, а саме збільшити бюджетні призначення по дошкільній освіті в сумі 110 тисяч гривень на придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт та придбання металопластикових дверних волоків та встановлення в дошкільних навчальних закладах.
По загальноосвітніх школах пропонується збільшити бюджетні призначення в сумі 199 тисяч гривень, а саме 119 тисяч гривень на придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт в закладах загальної середньої освіти, 80 тисяч гривень на виготовлення технічних паспортів по об'єктах закладів загальної середньої освіти. По дошкільній освіті збільшуються бюджетні призначення на капітальні видатки в сумі 1 мільйон 789 тисяч гривень, а саме на капітальний ремонт м'якої покрівлі будівлі дошкільного навчального закладу номер 11 в сумі 199 тисяч гривень. На капітальний ремонт системи водовідведення даху будівлі дошкільного навчального закладу номер 11 – 199 тисяч гривень. На капітальний ремонт м'якої покрівлі будівлі дошкільний навчальний заклад номер 19 в сумі 199 тисяч гривень. На капітальний ремонт м'якої покрівлі будівлі дошкільного навчального закладу номер 21 – 199 тисяч гривень. На капітальний ремонт системи теплопостачання на території дошкільного навчального закладу номер 23 – 493 тисячі гривень. На капітальний ремонт підвального приміщення для облаштування найпростішого укриття дошкільного навчального закладу номер 27 в сумі 500 тисяч гривень. По загальноосвітніх школах пропонується збільшити бюджетні призначення на капітальні видатки, а саме 2 мільйони 260 тисяч гривень на виготовлення кошторисної документації, проведення державної експертизи та проведення будівельно-монтажних робіт на об'єкт капітальний ремонт підвального приміщення щодо облаштування укриття Смілянського навчально-виховного комплексу школа-гімназія. На капітальні видатки пропонується збільшити по загальноосвітніх школах в сумі 992 882 гривні на інженерно-геодезичні вишукування, інженерно-технологічні вишукування та виготовлення проектно-кошторисної документації на об'єкт будівництва захисної споруди протирадіаційного укриття школа колегіум номер 3. Ці всі бюджетні призначення збільшуються за рахунок зменшення бюджетних призначень саме по головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту по в сумі 5 мільйонів 419 244 гривні, а саме за рахунок заробітної плати та нарахування на заробітну плату. Змінами до бюджету передбачено перерозподілення і цільових коштів. Всі ці зміни мають бути затвердженими на сесійному засіданні.